як буде приємно. А той хуйня тебе стоїть? Ні. Він не може бути там підкопитися. Як тільки я почув цю новину, я зразу швиденько, так казати, одівся і побіг сюди, щоб побачити цю фактично історичну подію. Вона колись буде в історії вписана, коли ми знімали фактично одного з найбільших котів українського народу, який приніс сюди червоний терор у 20-х роках.